Будинок інтернату з цим завданням його є надання для проживання, соціально-побутового обслуговування для медичної допомоги для онкохірурга. Будинок інтернат має 80 ліжкомість, станом на 1 лютого, 72 підопічних ми зараз обслуговуємо, з них 70% ліжкохворих, в тому числі 30% майже ті, які допомоги з онкохірургами користуються. Загальний обсяг видатків з власного бюджету склав у 17-му році 6,5 мільйонів, у 18-му – майже 8, і в 19-му – майже 10,5. Заборгованості відсутня. За період контракту що здійснено? Забезпечено належні умови приближені до домашніх, соціально-побутове обслуговування, надання медичної допомоги. Мешканці установи отримують збалансоване чотирьохразове харчування, в тому числі дієтичне, відповідно до віку і стану здоров'я, в межах натуральних норм і калорійності.